Всім привіт! Розпочинаємо наш онлайн заняття. Тож приєднуйтесь до нас. Так, будемо чекати всіх. Так, бачу, оченята з'являються. Всім привіт! Як мене чутно, як мене видно, напишіть, будь ласка. Так, сьогодні на занятті, хто приєднується до нас, треба було приготувати кольоровий папір. Нам потрібен буде папір кольору жовтого, синього, червоного та чорного. Я вже тут повирізала. Нам потрібно буде з них вирізати квадратики різної форми, бо в нас буде дуже цікава композиція. При кінці заняття ми будемо як справжні художники малювати. Так, треба ось такі квадратики, ось такі, різної форми, просто і такі рисочки чорні. Рисочки повинні бути чорні. В мене жовтий, синій та червоний. Ось такі. І прямокутної форми теж можуть бути. Тому, будь ласка, якщо дітки ще маленькі, не вміють вирізати, мами, заготуйте, будь ласка, приготуйте. Так, і ось такий листочок. Так, ну що ж, все. Всім привіт. Давайте привітаємося нашим віршиком. Так? Я всміхаюсь, сонечко. Повторюємо, дітки. Я всміхаюсь, сонечко. Здравствуй, золоте! Ось так посміхніться. Я усміхаюсь квіточці. Ану, покажіть мені квіточку. Хай вона цвіте, хай вона цвіте. Я усміхаюсь дощику. Дощик кап-кап-кап-кап-кап. Лимов із відра. Друзям я усміхаюся. Сміхніться, будь ласка. Зичу всім добра. Всім добра. Кожну хатку та в кожний дім. Добро, будь ласка, всім привіт, помашіть мені ручкою, дітки, молодці, ось так, всім привіт. Так, ну що ж, будьте уважні, так, буде таких багато завдань на розвиток. Ви станете гарно пам'ятати, тобто вашу пам'ять будемо розвивати, ваші пальчики будемо розвивати, ваше мовлення будемо розвивати. Тож відповідайте к мамам швиденько. Мами, пишіть, будь ласка, я буду передавати привіт. Так? А давайте зараз будемо трішечки розпізнаємо наші емоції, наш настрій спочатку. Я зараз буду вам такі картки, ось такі, показувати. Дивіться, хлопчик, який він? Він сумний, так? Сумний хлопчик. А у вас таке буває? Такий настрій? Коли у вас такий настрій буває? Напишіть мені. Дяночка, привіт, сонечко, привіт! Всім привіт! Коли у вас буває такий сумний настрій, скажіть мамі. Так? Ось такий сумний буває у вас? Напишіть, будь ласка. Так, а ось такий радісний настрій, дивіться. Ось такий радісний настрій. Тут видно вам чи ні? Дуже світло. Так, радісний настрій у вас буває? Коли буває радісний настрій у вас? Коли? Коли ви радієте ось так? Напишіть, будь ласка. Скажіть мамі, коли ви так радієте? Радієте? Ось так, бо коли мама нічого не покупає мені, а такий сумний, да, в тебе настрій, Дяночка? А коли веселий ось такий веселий, дивись. Ось такий радісний. Коли у вас такий радісний? Напишіть, будь ласка. Коли у вас такий настрій нещасливий? Дивіться, буває таке? Ось так, засмучений, так? Так, коли мама купує, да теж всіх вітає. Дашенька, привіт! Привіт ще раз! Даша всіх вітає. Нас дивляться, ось, 9 оченят. 9 діток нас бачать, так? Ану, дивіться, ось такий нещасний. Коли у вас буває таке? Коли?
Давайте розпізнавати свої емоції. Це дуже корисно, розуміти емоції свої і розуміти емоції інших, так? Так, а коли, а ось дівчинка, яка вона? Що? Що вона відчуває? Як ви вважаєте? Вона перелякана, здивована, так? Ось так, ой-ой-ой. А у вас таке буває? Коли у вас таке буває? Скажіть мамам або татові, хто, з ким ви дивитеся. Коли у вас таке буває? Коли? Ну, в мене буває таке, ну, коли я мишку побачу. Мишку. А у вас коли таке буває? Боюсь мишей. Так, коли оштрафована на цукерки. Так, Діаночка, здивована, так. Так, подивись, а ось ми, ось хлопчик. Даша нещасна, коли її ображають. Так, нещасна, так. Буває таке, да, ми засмучені, коли нас ображають. А ось хлопчик, він сонний. Так, зіває ось так. Коли? Таке буває. А вже ж, коли ми так, ввечері, так, дуже пізно, коли хочемо спати, ось так ми починаємо зівати, батьки наші зівають, ось так. Ось, молодці, так. А давайте ще подивимось, так, які бувають емоції. Так, а ну дивіться, ось хлопчик. Ось хлопчик, а що він відчуває, як ви думаєте? Він замислився, так, щось думає. Думає, здивована Діаночка, коли знаходжу у мами в сумці ковбаску або сосиски. Так, молодець. А замислена коли? Коли ви замислені такі? Даша сонна, коли хоче спати. Молодець, Даша. Розумієш, так? А ось така, ти буваєш замислена? Ось такі ви буваєте? Я буваю така замислена, думаю, що ж робити на занятті онлайн. Треба поміркувати, так? Ось така я замислена. Так. А ось хлопчик такий хитрий. Хитрий. Дивіться, щось він замислив. Як у лисиці хитрі очі. А ви такі буваєте хитрі? Коли ви буваєте такі хитрі? А ну напишіть мені, коли у вас такі оченята хитрущі, як у лисички? Коли це буває? Напишіть мені, будь ласка, буду рада відповіді. Даша замислена, коли про щось думає і забуває про щось. Так. А коли, хитра? Даша, ти буваєш хитрюща? Так. А ось хлопчик щасливий. Так? Або дівчинка. Дівчинка, напевно. Щаслива така. Щаслива. Коли ви щасливі, ось так радієте ще? Коли? Я щаслива, коли закінчується робочий тиждень. Ось така я щаслива в п'ятницю. Так, хитра, коли достає у мами цукерку. Так, така хитруща. Так. Діаночка, а коли така щаслива, така задоволена? Коли це буває? І батьки теж можуть сказати своїм діткам, коли ви такі щасливі? Так? Напишіть мені, будь ласка. Так, ну і ось похмурий такий, ось такий похмурий хлопчик. Щось трапилось в ньому, щось трапилось. Коли це таке буває у вас? У вас, коли? Я така похмура, така засмучена, коли мої дівки хворіють, отака я засмучена. Ось так. Даша щаслива, коли їй дарують квіточки. Супер! А похмура, ось так. Буває Даша така? Діаночка, буває таке? Коли це буває? Так, а у батьків коли буває це? Скажіть своїм діткам, коли ось такі ви засмучені? Поділіться зі своїми дітками, що ви відчуваєте і коли ви це відчуваєте. Так, молодці. А взагалі, який у вас настрій зараз? Який у вас настрій зараз? Хмурий, веселий, радісний, похмурий, можливо. Напишіть, будь ласка, мені. Так,
Ми трішечки подивилися картки, а зараз ми трішечки розогріємось, так? Треба дати собі установки, щоб не хворіти, бо осінь, так, осінь вже. Віруси ходять світом. Тоді ми ставимо, так, ось так робимо, ніжки ось так широко, так. Руки в боки, нахил вперед, назад, вправо, вліво, пальчиком, щоб ніколи нічого не боліло. Так, Даша похмура, коли у неї щось не виходить. Похмура Діаночка, коли телефон, щось там телефон, відібрали телефон. Так, ну давайте, щоб у нас ще гарний настрій став. Давайте, руки в боки ще, нахил вперед, назад. Батьки теж можуть робити. Вправо, вліво, установи робимо собі, щоб ніколи нічого не боліло. Бо тіло наше все чує, наші вушки все чують. Ще раз, нахил вперед, назад, вправо, вліво, пальчиком, щоб нічого ніколи не боліло. Ось так, молодці, помашіть пальчиком, молодці. А тепер будемо перетворюватися. Так? Це дуже гарна така гра. Давайте перетворюватися. Покрутились, покрутились, ось так. Пташок перетворились. А ну покажіть, як крила. Ви хотіли б отак літати? А ну ось так, як пташечки, так, крильцями. Ось так. А ну покажіть, як пташки літають. Молодці. Ще. Покрутились, покрутились. Слонів перетворились. Як слони ходять. Покажіть сусідам привіт. Потупотіли. Ось так. Туп, туп. Слони великі такі, слони, так, ось такі, могутні, нічого не бояться. Молодці, виходить, так, молодці. Ще, покрутились, покрутились, вовка перетворились. А вовк який? Він ж такий хитрющий теж, шукає, щоб з'їсти, так. А ну покажіть вовка. Покажіть. Ось такі зуби в нього, таких, такий агресивний трішки, так, вовк? Молодці, ще, молодці, молодці, покрутились, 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 в кицю перетворились. А тепер киця, така лагідна, так, ніжна киця, бурмоче, так, муркає, муркає, мур, мур, ось така вмивається киця, покажіть, як вона вмивається, лапкою одною. Потім другою лапкою вмивається. Ось така киця. Ще. Покрутились, покрутились. В квіточку перетворились. Квіточка. Ось такі пелюстки. Так, вона спить, та квіточка. А день настає, квіточка розцвітає. Відкрились пелюстки, так? Відкриваються пелюсточки. А потім ніч. І потім як сонях, так? І він закривається. Все, сонечко нема, він закривається, Соня. Потім знову розцвітає, день настав. Розцвітає, ось так. А потім знову ніч. Спить, так? Соня спить, ось так. День, оп, і знову відкрився. Ось так сяє Соня. Тож, дітки, сяйте сьогодні, так, щоб у вас був дуже добрий настрій. Так, мене дуже добре видно, чи ні? Зараз покажу, це у нас щось було, відео зникло. Так, мене гарно зараз видно? Напишіть, будь ласка. Чи видно мене, чи чутно мене? Зараз видно? Відео є? Напишіть, будь ласка. Щось не чую. Напишіть, будь ласка, чи є відео? Так. Напишіть, будь ласка, мені. Так, так, все добре, дякую. Дякую. Зараз, а тепер ми подивимось ось таку книжечку.
Називається вона «Дружні фігури». Ось така книжечка. І зараз автор цієї книжечки Аліна Банас. Ось така. Вона дуже яскрава. І ми зараз її подивимося. А ну подивіться, яка це фігура? Так, це трикутник. Молодці. А якого кольору? Жовтого. Так, молодці. А тепер напишіть мені, що буває такою формою, трикутною формою? Що буває? Які предмети ви знаєте? Напишіть, будь ласка, що може бути трикутною формою? А ну давайте подивимось, що ж буває трикутною формою. Дивіться. Так, буває морозиво трикутною формою, так? Піца, так, шматочок піци, да? Ось він. Дзвоник, полуничка, так, ось така трикутна. Що ще в нас? Ялинка трикутної форми, дорожній знак трикутної форми, а ще намет трикутної форми, ось так. Святковий ковпак, так, ось такої трикутної форми. Можливо, ви знаєте ще якийсь предмет трикутної форми? Напишіть, будь ласка. Так, зараз іншу перейдемо, фігурку будемо дивитися. Це квадрат. Так? Квадрат. Якого кольору? Якого кольору квадрат? Так, синього. Синього. Квадрат синього. А що буває квадратне? Напишіть, будь ласка. Що ви знаєте квадратне? Зараз подивимось, що буває квадратне тут в книжці намальовано. А ви можете написати і сказати батькам, що ж буває квадратне. Так, квадратне буває. Що? Так. Грінки, так? Грінки квадратні? Квадратні грінки. Подушка, так, квадратна буває. Теж дорожній знак квадратний, книжка квадратна, будиночок квадратний, кубики квадратні, так? А ще подарункова коробка, а ще тісточка квадратне, ось таке, квадратною формою, так? Молодці! А ще, що, ви знаєте, що квадратною формою буває? Телевізор, наприклад, теж квадратної форми буває. Так, далі дивимось, який ще в нас геометричний, яка ще геометрична фігурка. Це коло. Так, коло, дивіться, яке коло. Якого кольору воно? Червоного, так. Коробка, каже Діана, квадратна форми. Так, молодець. Коробка. Руслана Кузнєцова, будь ласка, а як дитину звуть? Квадратне. А що, якою формою, які предмети круглою формою є? Ось така. Що може бути? Сонечко, так може бути? А давайте ще подивимось, що буває круглою формою. Ну подивіться, кажіть. М'ячик, гудзик, рятівний круг. Апельсин буває круглий. От вас запитають, що буває круглою формою, а ви вже будете знати, так? Так, стіл буває квадратний. Так. А ту ще круглою формою. Земля, наша планета, так? Помідор круглий, так? Даша, так, теж Даша, Руслана Кузнєцова, Даша. Даша, привіт. Так, бургер круглий, годинник круглий. Пончик теж круглої форми. Ось його, скільки багато всього. Так, молодці. Так, ще наступна фігурка в нас. Це прямокутник. Прямокутник, дивіться, який. Прямокутник. Якого кольору він? Зеленого, так, зеленого. А що буває? Так, яблучко кругле. Молодець, Дашенька, молодець. А прямокутною формою що буває? Давайте подивимось, що ж прямокутною формою буває. Так, дивіться,
це холодильник, так? Сік, так? Упаковочка така. Картопля фрі прямокутною формою. Пенал. Так, двері прямокутною формою. Конверт. Та валіза прямокутною формою, так? Молодці. Далі подивимось, яка ще фігурка буває. Геометрична. Це овал. Прямокутний чемодан, телевізор. Теж буває і квадратний, і прямокутний телевізор. Так, Діаночка, молодець. Дивіться, овал. Овал, так? Якого кольору овал? Якого кольору? А ну подивіться, помаранчевого кольору. Молодці! Помаранчевого кольору. Ось так. Що буває овальне? Так, кровать. Так, ліжко прямокутною формою. Овальною. А ну давайте, поки я перегортаю сторінку, ви мені пишіть, напишіть відповіді. Дивіться, які в нас багато предметів овальної форми. Це мило, яйце, так? Це камінчики, це овальною формою кульки, так? Дзеркало овальне, буква О овальної форми. Діаночка, молодець, овальний шарик і яйце, так? Що ще? Хот-дог овальної форми, подивіться, овальною формою. Кактус, так? Деякі, так? Стеблинки в нього овальні. І слива. Молодці. Так. Далі. Як ви гадаєте, наступна геометрична фігурка буде? Як ви вважаєте? Це ромб. Справжній фіолетовий ромб. Ось такий. Ну, тепер трішки важке завдання. А що ж буває, які предмети формою ромба? Ви знаєте, які предмети такою формою? Ось, дивіться, тут намальовано. Хто це? Що це? Давайте подивимось, що буває такою формою. А ну, подивіться. Такою формою буває дзига, так? Ось рибка, так? Схоже на ромбик? На ромбик схоже? Так, бачите? Ось так, ромбик. Так, сніжинка, діамант. Ось такий, намисто. Так, мушля теж схоже на ромбик. Мушля. Далі, що у нас ще? Повітряний змій. На ромбик схожий? Схожий, так? Так, і ще у нас водорості, так? Теж такі, в такою формою, як ромбики. Такі. Молодці. Повітряний змій. Так, Діаночка, на ромбик схожий. Молодець. Так, ну начебто все. Всі фігурки ми з вами роздивилися. Так, і зараз я хочу з вами пограти в гру. Дивіться, ось такі дружні ще в мене. Ось такі фігурки. Це ще в нас є такі. Півколо. Пам'ятаєте, ми з вами вивчали півколо, п'ятикутник, п'ять кутів, бачите? П'ятикутник, квадрат, коло і трикутник. А тепер запам'ятайте, приберіть коментарі, запам'ятайте, і я зараз буду щось забирати, а ви будете відгадувати, що ж зникло? Яка фігурка зникла? Добре? Так, півколо, п'ятикутник, квадрат, коло, трикутник. І зараз я ось так. Запам'ятали? Ще раз подивіться цей рядочок. Я ось так накриваю і... Оп! Щось зникло. Що зникло? Що зникло? Чого не вистачає? Напишіть. Так, ну, хто сміливий такий? Напишіть, будь ласка. Так, не вистачає квадрата синього. Так, синій квадрат зник.
квадрат. Ще, дивіться, півколо, п'ятикутник, квадрат, коло, трикутничок ось такий. Так, ось такий трикутничок. Я закриваю ось так. Молодець, Даша, молодець, ти вгадала. А тепер? Що зникло? Чого нема? Чогось червоненького. Що це? Це так, коло, молодці, це коло. Молодці, ну ще один раз. Так, я зараз ось так ближче до вас. Півколо, п'ятикутник, квадрат, коло і трикутник. Закриваю ось так. Так, молодець, дівчинка, молодець. Так, відгадала. А тепер, оп, чого нема? Чого нема? Що зникло? Що тут було? Таке зелененьке. Так, п'ятикутник. П'ятикутничок ось такий. Молодці, п'ятикутник. Так, таку гру ви можете грати вдома, з мамою, в різні предмети, так, ховати. І зараз ми ще пограємо з вами в гру, вона називається «Що зайве?». Ось так. А ну подивіться. П'ятикутник, молодець, Дяночка, молодець. А ну подивіться. Тут геометричні фігури, так? Що зайвий? Скажіть мені, будь ласка. Що намальовано? Що тут, ну, дійсно зайве? Чогось багато, а де таке лишнє тут? Зайве. Що? Яка геометрична фігура? Так, це овал. Молодці, овал, бо там трикутнички, а тут він, ну, зовсім тут не потрібен, так? Молодці. Так, що зайве тут? Подивіться, дуже добре видно. Дивіться, що зайве? Молодець, Дяночка, молодець. А тут? Молодець, Даша, молодець. А що тут зайве? Трикутник, так, трикутник. Молодці, молодці. Що зайве тут? Дивіться, тут є і трикутник, подивіться уважно, і трикутничок, і овал, і коло, і квадрат. Що зайве? Молодець, Дяночка. А що тут зайве? Добренько подумайте, поміркуйте. Так, квадрат. А чому квадрат? Даша, молодець. Даша, молодець. Чому тут квадрат? Тому що він зелений. Так, всі жовті, а цей квадратик зелений. Молодці. Так, що зайве тут? Що зайве тут? Коло. Так, коло. Да, Дяночка, молодець. Молодець, ти відповіла. Правильно. А зараз? Так, коло, бо воно червоне. Всі інші фігурки зелені, а воно червоне. Молодці! Так, ну що ж, ви відповіли дуже гарно. І зараз ми з вами зробимо гімнастику для... Молодець, Дашенька! Молодець, Дяночка! Червоне коло. Так, всі дітки, які відповідають, молодці! Я передаю вам всім-всім привіт! Молодці! Так, а зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Давайте нашу капусту, да? Як ми капусту? Мама вже заквасили капусту чи ні? Давайте, є привід отакий. Давайте, ми капусту шаткували. Ось так. А ну покажіть мені, як ось таким реберцем. Ось так. Ось так, пошаткували, пошаткували. Ось так, давайте, масажик такий. Солі в неї ми поклали. А ну посолили однією ручкою, посолили. Другою ручкою посолили, ось так, ось так, ось так, ось так, молодці, так. Ми капусту м'яли, дерли, ось так.
перли, давайте ось так мамі допоможемо наквасити капусти. Салат такий ось так, отак пальчиками, молодці. Так, смачно моркву туди терли. Ось так, давайте потеремо ось так морквочку. Кулачком долоньку одну, ось так, потерли. І іншу, ось так. Давайте, щоб тепленько було долоньці, ось так, моркву туди терли. Ось так. Ще помішали капусту, помішали, пошатку, так. Ось так, пом'яли, подерли, ось так, ось. Все, наша капуста готова. Молодці. Тепленько долонька. Давайте так, тепленько. Молодці. Ну що ж, а тепер перейдемо до нашого головного, до нашої аплікації. Дивіться, яка вона вас буде. Дивіться. Ось така яскрава. Дивіться, які кольори. Так? Дуже красиво. А це я зробила. Ви можете зробити по-іншому. Тобто ми з вами зараз будемо робити такий геометризм. Був такий художник Піт Мондріан, і він, в нього були такі картини все з таких фігурок, таких, які ми сьогодні повторювали. Тож, нам потрібна ось така половинка листочка. Тому ножицями ми обрізаємо ось такий листочок, ми зробимо з половинку. Так? Я чекаю, поки ви зробите таку половинку. Нам потрібні квадратики. Вони різні, дивіться, вони в мене різні. Бачите? Але які кольори, так? Різні квадратики, тому нам потрібно вирізати. Але рисочки ось такі довгі, бачите, чорні. Їх треба ось такими повирізати довгими. Якщо дітки не вміють, то мами можуть допомогти. От мені ще потрібен, я тут повирізала, і мені потрібен ще жовтий квадратик. Я його зроблю прямокутним. Прямокутник зроблю, виріжу. Ось так. Можна від руки. Тобто не так рівненько. Буде нічого страшного. Так? Ось. І що ще починаю? Я починаю. Дітки, викладайте так фігурки, щоб вийшла якась красива композиція. Залишайте місце для іншої фігурки, так, щоб на всьому листочку було. Так, дивіться. Я кладу ось так листочок. Ну, спочатку перший я беру жовтий квадрат. Я його ось так намазую, ось так. Ось так, так. І куди хочу, туди кладу. От куди вам хочеться, туди і натискайте його. Ось так. Ні, сюди я, сюди, ось так. Щоб вони різні були в мене малюнки. Потім беру синій прямокутничок. І теж ось так намазую. І кладу, ось туди натискаю, куди мені хочеться. Дивіться, ось так. Ви можете по-різному, як вам хочеться. Ось так. Потім я беру червоний квадратик. Червоний. Так, і кладу ось сюди, ось так. І в мене виходить ось така, ось такий малюночок. Так, далі натискаємо пальчиками або серветочкою. Якщо є серветочка, можна натискати серветочкою. Потім беру ще маленький синій, ось такий. Так, кладу ось тут поряд. Натискаю ось тут,
клею ось тут поряд, і тут. І в мене вийшло ось так. Так. Потім я беру ще червоний. Так. Ще червоненький. І роблю ось так. Ось так. Тобто фігурки клеїмо поряд. Ну, поряд є простір, але як вам бажається, як вам хочеться. Так. Ну, а тепер я клею... А, ще в мене жовтенький, ось такий ще маленький є. Я беру жовтенький і клею його ось сюди. А ви куди клеїте, покажіть мені? Куди? Молодці, ось так виходить у вас дуже гарно. Так, а тепер рисочки. Куди ж мені покласти ці рисочки? Так, ну ось так, посередині я одну покладу, приклею. Так, одну рисочку приклею сюди. Так. Рисочок повинно бути десь 6 різних. Вони можуть бути довгі, короткі. Так, я ще отак одну напополам. Так, і ось тут. Приклею ще. Так, тут вона в мене довга буде, тому я трішечки сокращу її. Ось так, дивіться. Бачите, як красиво, так? Кольори різні. Так, ще одну рисочку я приклею ось тут. Теж розвивається абстрактне мислення, так? Так, дивіться ж, як в мене виходить, дивіться, як красиво, так? А у вас буде своя картина. Вибачте. Так, і зараз ще. Так, ще одну рисочку приклею. Вона буде в мене. Ну, ось так. 1, 2, 3, 4. Ще 5. Так. Ось так. У мене буде 5 рисочок. Ви можете зробити більше, можете інші фігурки. Дивіться, ось вийшла в мене картина. Така аплікація, такий незвичайний малюнок, так? І ось в мене було раніше, вони відрізняються. Також ваші будуть малюнки відрізнятися, вони будуть особливі. Так, ось так, молодці. Ну що ж, буду чекати ваших ексклюзивних малюнків, аплікацію таку, так? Дякую, що були зі мною. Який у вас зараз настрій? Який у вас настрій? Напишіть мені. Спочатку, може, змінився він? Спочатку заняття, і який зараз він? Дітки, на що або на схоже на як настрій ваш, на якийсь предмет, на хмариночку, на сонечко. Так, напишіть мені, будь ласка. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Не хворійте. Чекаю на ваші аплікації. Доброго дня всім. Так, посміхайтесь, бо посмішка, вона дарує нам настрій, так? Починайте свій день з добрих, позитивних емоцій. Все, до побачення. До побачення, дорогі мої.